Майже 10,5 тисяч випадків на ковід зареєстрували у Дніпрі з початку епідемії. З них одужали 6 112 людей. Тільки за останню добу у місті виявили 204 хворих. Наразі лікуються від коронавірусної інфекції понад 3 700 людей. У міських лікарнях 531 хворий на ковід. У 21-й міській клінічній лікарні лікуються 169 пацієнтів, з них на штучній вентиляції легенів один пацієнт. У 16-й міській клінічній лікарні на даний час перебуває 173 пацієнти з коронавірусною інфекцією. У 4-й міській клінічній лікарні перебуває 104 пацієнти з коронавірусом. У 6-й міській клінічній лікарні перебуває 75 пацієнтів, з них 2 на штучній вентиляції легенів. У 6-й дитячій лікарні перебуває 10 пацієнтів. Міські чиновники додають, у Дніпрі продовжують працювати мобільні бригади з ПЛР-системою. Вони вже обстежили 36,5 тисяч містян. Лабораторне дослідження на коронавірусну інфекцію проводиться двома методами – це імуноферментний аналіз та полімеразною ланцюговою реакцією. Підготовкою до імуноферментного аналізу є наступне. Важливою умовою для здачі крові є дослідження крові на серце, тому в день дослідження допустимо вживати лише невелику кількість рідини. За 6-12 годин необхідно забороняється їсти, вживати алкоголь, курити, обмежити фізичну активність. Виключити прийом ліків. Якщо виключити прийом ліків неможливо, це обов'язково необхідно повідомити лікарю та лабораторії. Лікарі звітують, динаміка захворюваності на ковід залишається на високому рівні. І вкотре нагадують дніпрянам про необхідність додержуватися протиепідемічних заходів.